Вдруге за рік у Хмельницькому квітнуть каштани – це нещастя, вважає місцевий житель Василь Леонідович. Все, що квітне – це життя. Ну, все буде добре. Але турбує те, бачите, що одна половина засихає, а друга квітне. Мабуть, це буде перемога. Як завжди, буде наша перемога. Харків'янка Марія у Хмельницькому у відрядженні. Каже, квітучі каштани у серпні бачить вперше. Мені подобається, але більше мені подобаються вони в той період, коли воно тільки розквітають, коли вони відходять саме до осінньої пори, не надто, якось сумно. Квітування каштанів двічі на рік спостерігають 5-й рік поспіль, каже начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Олена Жогда. Це дерева, які висаджувалися років з 50 назад, загалом вони всі йдуть алейного типу рядом. За її словами, хмельницькі каштани вражає міль каштанова мінуюча, яка харчується їхнім листям. Через те, що вони ростуть алеями, міль поширюється від дерева до дерева, каже Олена Жогда. З її слів, окрім погіршення естетичного вигляду каштанів, негативного впливу на дерева міль немає. Як бачимо, через рік воно під час весняного періоду воно оновлює свою зелену масу. Повторне квітування каштанів у серпні – реакція хворих дерев на стрес. Телефоном розповіла кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти, керуюча ботанічним садом Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Після непрофесійного кронування вони є хворі грибковими хворобами. А такі хворі рослини, як правило, дуже інтенсивно починають їсти мінуюча міль. Цього року до таких стрес-факторів додалася ще аномальна жарка температура. І цьогоріч ми спостерігаємо масове квітування насамперед каштанів. Для каштанів то не є нормально, це аномальне явище, це стрес-фактор. Є кілька методів боротьби із каштановою міллю, каже Олена Жогда. Оскільки на листі, саме личинка осідає на листі, бажано це листя одразу вже після опаду змести. І таким чином ми забираємо міль. Є засоби, нам відомі, це вколювання ін'єкцій, але, на жаль, на території України вона, по-перше, дуже дороговартіста і не оправдовує себе в якості догляду саме за цим зеленим насадженням. Для того, щоб здійснювати будь-які хімічні засоби до дерева, треба мати на то дозвіл. Для того, щоб запобігти загибелі каштанів, потрібно здійснювати низку заходів, каже Людмила Казімірова. Професійне кронування, лікування від грибкових захворювань, лікування від мінуючої молі, наскільки це можливо, поливання рослин. Гірка каштана вже адаптувалася до цього шкідника, і він не є смертельним для гіркокаштанів. Навпаки, смертельними тим фактором, який спричиняє до загибелі гіркокаштанів, є непрофесійне кронування. Замість старих і хворих дерев у Хмельницькому поступово висаджують нові, каже Олена Жогда. За її словами, з 2021 по 2023 роки у місті висадили понад 300 дерев різних видів. Серед них і рожеві каштани-бріоті. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.